Трошки кольору до сьогоднішніх новин. Недавно ми побували у школі малювання Алли Євдокимової Art Heritage, щоб подивитися, як юні художники готуються до виставки, присвяченої Тарасові Шевченку. Давайте подивимося. Ви знаходитесь зараз в студії, яка називається Art Heritage. Ми малюємо зараз до творів Тараса Шевченка, до його річниці з дня народження, яка буде проходити в музеї Тараса Шевченка на Блурі в Торонто. Дітки всі вивчали його твори, малювали ескізи, і далі ми виконуємо роботи до його віршів. Всі вивчили вірші, всі готувалися. Ну і в нас дітки з віку 5 до 19 років ходять в студію. Студія знаходиться на Лейкшорі. Займаємося кожен день, крім вихідних. Мене називається Софія, і мене тільки 7 років, і я почала, коли мені було 5 років. Як називається вірш, до якого ти малюєш картину? Тарас Шевченко «Велик день». Діти то, що малюють яєчка і на соломі грають крашку. Мене звати Дамір Радько. Я малюю картину «Сонце садиться, гори чорніють». Ось це хатки, сонце, зосточка, хмарки та поля і озеро. Ти малюєш хатку Шевченка, так? Окей, дуже гарно, Андрійко, дуже гарно. Малюй далі, малюй. Моє ім'я є Діана Ярема, і я малюю картину для Тараса Шевченка «Русалка». Мене звати Софія Долішне, і я малюю до твора Тараса Шевченка «Зацвіла в долині червона калина», і в цьому творі є дівчина така гарна, як калина. Я собі уявляю цей вірш, якби дівчина, що є така калина, і вона дуже гарна. Я малюю до твора Тараса Шевченка «Катерина». Катерину вигнали батьки, коли вона була вагітна без чоловіка. Вона закохалася до москаля. Я малюю бандурист до твора «Тарасова ніч». Це бандурист грає з самого зранку. Ми малюємо різні роботи, не тільки на виставку, не тільки приймаємо участь в різних конкурсах, а також у нас є, як в вишніх школах, предмети, рисунок, живопис, композиція. Вивчаємо різні техніки малювання, монотипію, вивчаємо, малюємо фарбами, простими олівцями, малюємо олійними фарбами. Мене звати Мар'яна, я малюю портрет Тараса Шевченка та Катерину від твору «Катерина». Чому ви поєднали їх в одній картині? Тому що це одна з найвідоміших творів Тараса Шевченка, і важливо показати. А я вже давно малюю портрети, самою навчилася, але тут покращилось мені. Виставка, присвячена Тарасу Шевченку, буде відбуватися в музеї Тараса Шевченка на Блурі 6 березня з 2:30 до 5:30. Приходьте на відкриття, будемо дуже раді вас бачити. Виставка триватиме 2 неділі. За ці 2 неділі ви можете прийти і подивитися. Вона буде працювати з 12 до 4 години. Я намалювала там у містечку, є великі, маленькі і великі. Моє ім'я Софія Лозенко, і я малюю до твора те, що називається «Утоплена». Це написав Тарас Шевченко. І це про таку дівчинку, то, що вона утопилася і в озері, і вона чеше косу. Мене звати Катя, і я малюю до твору Тараса Шевченка, який називається «Сова». Цей твір є про одну маму, яку там 2 сина забрали на війну.
І потім вона чекала як 10 років, щоб вони вернулися, але вони ніколи не вернулись. І потім вона ходила ночі, їх шукала, казала якісь слова, мішала людям спати, і потім за неї діти завжди бігали і називали її собою. Ну, думаю, що він дуже сумний, тому що це дві хлопчика в неї просто як забрали, і вони ніколи не повернулися. Наша студія вже працює 2 роки. У нас багато вже своїх досягнень. Недавно ми приймали участь в міжнародному фестивалі «Малюй ЮА». І 22 учня нашої студії стали лауреатами цього конкурсу. Ми дуже раді і щасливі, що в нас є такі дітки талановиті. А 3 з них побідили в цьому конкурсі, отримали перві місця в різних категоріях. Злата Барчук, Павлик Теліга. І Настя Редько. Мене звати Анастасія Редько, і я роблю картину до твора Тараса Шевченка «Тополя». У вірші розповідається про дівчину, наречену чоловіка, яка любила його, але він пішов на війну і згинув. Мама нареченого, вона не злюбила ту невістку, і вона перетворила наречену у тополю.